У зв'язку з ситуацією, яка склалась з відправленням електричок з Чернігова та прибуттям з Києва, виконавчий комітет Славутської міської ради був вимушений 29 грудня направити листа у Київську дирекцію залізничних перевезень. Суть листа в наступному. Регіональний електропоїзд номер 707/78 сполученням Київ-Чернігов з часом відправлення з міста Києва 8:08 прибуває у Чернігів 10:37. Тоді як приміський електропоїзд номер 68-55 сполученням Чернігів-Славутич має час відправлення 10:35. І транзитні пасажири, що прямують до міста Славутич, не встигають зробити відповідну пересадку. У зв'язку з викладеним просимо розглянути та позитивно вирішити питання внесення зміни до графіку руху електропоїздів до міста Славутич. А саме, змінити час відправлення приміської електрички 68-55 Чернігів-Славутич з 10:35 на 10:45. Суть проблеми нам, славутичанам, абсолютно ясна. Як взагалі могла виникнути подібна ситуація, незрозуміло. Невже не можна було припустити, що ж люди, які їдуть з Києва, можуть продовжувати свій шлях до Славутича? І навіщо потрібно було змінювати зручний розклад, ми не знаємо.